Слава Україні та слава Героям України! Ви на каналі Бігус.Інфо, мене звати Анастасія Усенко, і сьогодні ми продовжуємо серію випусків під назвою «Вони всі Путіни». Мета і задача цих випусків проста – показати, що звичайні росіяни – це не жертви, які страждають від війни, від санкцій і протестують проти путінського режиму, а такі ж самі співучасники злочинів їхньої армії, які вони вчиняють на нашій землі. Вбивства, катування, зґвалтування, мародерство – усе це роблять російські солдати. І роблять вони це під радісне улюлюкання своїх соотечественників. Де це улюлюкання проявляється найбільше? Під час звичайних вуличних опитувань. Їх зараз проводять чимало, тож матеріалу достатньо. Зупинка друга – це соціальні мережі. Там ми обираємо найбільш розкручені пабліки, інформаційні пабліки. Читаємо коментарі, періодично офігіваємо і вибираємо найвідбитіші. Важливий момент. Ми прекрасно знаємо, що таке боти і як працюють їхні армії, особливо в путінській Росії. Тож коментарі ботів ми до уваги не беремо, уважно перевіряючи користувачів, які пишуть про «бомбіть» і «хахлов». Отож, приготуйтеся до чергового занурення. 3, 2, 1, поїхали! РІА Новості. Величезна, можливо, одна із найбільших пропагандистських путінських помийок. Її кількість підписників ВКонтакті майже 3 мільйони. І часом здається, що туди спеціально відфільтровують і відбирають найбільш відбитих. Ось, наприклад, новина з помийки РІА Новості. Українські бойовики в Маріуполі отказались здаватися. Отож, ідемо дивитися коменти. «Скиньте туди бомбу», коментує диванний воїн Олексій Скворцов. Як бачимо, Олексій – любитель поговорити в інтернетиках, експерт у селфі та риболовлі. Скинули, Олексій, твої земелі туди бомбу. І не одну скинули. Готовят подвиг к приїзду Байдена, пише Наталія Бояшка. Бояшка, так, все, їдемо далі. Отож, росіянам навіть і не снилося, як сильно можна боротися за свою країну і її любити. А таким абаяшкам навіть не зрозуміти подвиг українських воїнів, які не зраджують свою країну і присягу. Неужели за фашизм умирать собираются? Неужели американці їх могли так отравить? Поплава русні на найвищому рівні. Це комент Рафаеля Ізмаїлова, йому за 60 років, і його сторінка ВКонтакті – це цитатник псевдомудрості і вітальні листівочки. Уся життєва мудрість Рафаеля помістилася у його стіну ВКонтакті. Отож, їдемо далі. І ще одна новина за 19 квітня. На Україні починається слідуща фаза спецоперації, заявив Лавров. «Ура!» – коментує Анна Безсмертная. Якщо вірити біографії Анни ВКонтакті, вона поет і писатель з Москви. На аватарці з собаками і георгіївською стрічкою літерою «З». Святослав Скок з Ростову коментує: «Медленно, наверное, освобождаємо». Освободителю Святославу за 30. Його особистих фотографій на сторінці небагато, але там багато результатів тестів. Кошечка для мене, собачка для мене, статуси в картинках. Сергій Мясніков з російським триколором на аватарці, здається, здогадується, що русський телевізор щось йому не договорює. Фаза 2. А про приграничные районы вы не слышали? Что-то угол сдвига фаз не тот. По-перше, бумеранг – така річ, яка завжди вертається. От вам і вертається. А по-друге, ми під обстрілами ваших ракет живемо 2 місяці і 8 років. Тож я не приховаю свого задоволення від кіпішу в місцевих пабліках Білгорода-Курська. Мені подобається, як воно горить. Як люди суетяться, пожарки приїжджають. Люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ще одна новина за 19 квітня, там же РІА Новості. Специальные группы начали штурм Азовстали в Маріуполі, сообщили в ДНР. «Работайте, братья», пише Олександр Сазонов. Олександр з Підкарянти. Це Карелія. Карелія – це на кордоні з Фінляндією. По суті, за крок від цивілізації. Але крок цей для росіян загалом і для Олександра, зокрема, недосяжний. Бо путінська пропаганда залізла і в це маленьке 10-тисячне містечко у Карелії.
Тож, Олександр вважає, що братіям надо работать. При цьому чувак явно не розуміє, що цей заклик відділяє його від нормального життя на десятиліття. Ну бо Україна вистоїть, а от чи вистоять браті Олександра? Точно ні. Нафіг штурмувати, ракетами закидать, пише Світлана Павлова. Світлані 55, вона з Брянська і з кицькою на аватарці. А ось новина від російських пропагандистів про знищену Москву. Поки що крейсер, але це поки що. Цю історію солдати російського інформаційного фронту роздували на своїх медійних пропагандистських майданчиках як могли, і самі ж у цьому забрехалися. То в крейсер влучила ракета, то там сталася пожежа, то усі живі, то всі потонули, то все через халатність і ще купу різних версій. Коротше, самі не змогли вибрати щось одне і однозначне. Але навіть це не стало проблемою. Їхня аудиторія і так все схавала. Згодом журналісти західних медіа знайшли фотографії Москви у диму. Ось ці. Зрозуміло, що ці фото розлетілися усією іноземною пресою і долетіли до інформаційних путінських помийок. В Кремле не смогли подтвердить подлинность фото крейсера «Москва», пишет РИА Новости. Минобороны 14 апреля объявила, что крейсер «Москва», на котором ранее произошел пожар из-за детонации боезапаса, затонул в шторм. Экипаж эвакуировали на находившиеся в том же районе корабли. Коментатори розділилися на два типи. Перший – це подозріваки, що у армії орків щось пішло не за планом. Ну, а другий – це класично промиті мізки пропагандою. Ну, так и скажите, что обосрались, что поделать теперь? Спецоперация, которая уже понемногу в эту войну перерастает. Починає щось підозрювати Никита Ушаков. Вот как обращаются с информацией наши и как украинские СМИ. Последние, увидев отчеты, сразу поперли выкладывать это. Наши же проверяют до последнего. Пише Ернест Нагорний. Ну, тут сміюсь, не здивуюся, якщо насправді Ернест російський журналіст або студент російського журфаку. До речі, от його сторінка ВКонтакті, статус «Не ідеальне дійство, лучше ідеального бездействия». Отак. Кому, як не вам, росіянам, знати, що таке бездіяльність? Вы не расстраивайтесь, таких крейсеров мы еще настроим, вы страну просрали. Вот для вас трагедия. Украины больше не будет, а вы, как собаки бездомные, будете ныкаться по всему миру. Пише Віталій Кадамасов. Віталій із Тольятті, йому за 55. У Віталія по обличчю видно ностальгію за совком. Новина за 16 квітня. Вооруженные силы России высокоточными ракетами поразили 15 военных объектов на Украине. Ось диванний експерт-коментатор Артем пише: «Нужно ЖД пути бомбить, там подвоз идет топливо, хохлам и оружие по ним. Нужно ЖД мосты взрывать и развязки железнодорожные, а потом и бить по составам, которые встанут. Наши парни там не понимают, почему так нежно к ВСУ до сих пор относятся. Они Крым 8 лет блокировали воду, теперь Мариуполь 2 месяца уже воду блокируют, а наши не могут расхерячить им там все ЖД и мосты, прилегающие к западу. Надо поддержать войска сильнее, бомбя инфраструктуру. ВСУ и нацбаты не понимают добра и пощади, они понимают силу». Серйозно? І є зараз хтось, хто вважає, що є хороші русські? Ось ще одна експертка-коментаторка. Ану. Давайте, ребята, опять у Европы требовать будут новое. Скоро Украина все страны оголит. Це пише Юлія Котова. Юлі 50 і вона з Москви. Ось Юля біля пенька, а ось Юля лежить на лавці. Ось вона на траві, ось в ліфті, а ось знову лежить на лавці. Експертка ненависних коментарів ще та любителька полежати. Вони ж так гарно під Харковом зараз лягають. Один за одним. Краса. Це Юля тренується просто. Молодцы, супер, 9 мая уже не за горами, пише Віктор Бихалов з Волгограду. На цьому фото він святкує свій 50-річний ювілей. А ось його фото схоже з того ж святкування, але з родиною чи друзями. А ось фото, де він хизується відпочинком в Індії, затягуючи папіроски. Можеш забути, Вітя, що таке відпочинок вне Росії.
А зараз про смішне. Ну, реально смішне, тому що здавалося, що нічого більш путінського в Україні, ніж Медведчук, просто не існувало раніше. Але мені здається, що зараз самі путінці, тобто росіяни, думають трохи інакше. Вони бросили свого. Ось новина про українського колаборанта кума Путіна, якого затримала Служба безпеки України за спробою втечі. Жена Медведчука обратилась к Путину с просьбой о помощи. Ну, ви ж точно бачили ці видовищні відосики від Оксани Марченко і розумієте, про що йдеться. Давайте ж тепер екскурс в коменти. Пожалуйста, прекратите пиарить барыгу и предателя. Пусть откупается от своих же укров своими виллами, дворцами. Судьба барыг сейчас не актуальна, тем более укробарыг. Пише Тамара Котенко. Медведчук, укробарига. Медведчук, укро. Ви ж теж це бачили? Та він же шипіти і булькати починає тільки від одного слова українське. Але ісконно русські записали його в укри. Що ж, ще один комент. Да иди ты со своим муженьком, тварина. Прям вот бесишь. Жила на наворованные деньги, а теперь запела. Здається, і Путін, і росіяни розуміють, що фінансування Медведчука на розгортання проросійських таборів в Україні з тріском провалилося. А російські рублі Медведчук інвестував у свої маєтки та лухарі лайф. Тож, не хотят вас русские, Віктор Владимирович, не хотят. Дмитрий Симонович з Калининграда коментує. Это все похоже на кампанию «Смотрите, они своих бросают, он нам своим-то был». Був Дімас. І був, і є, і буде. Просто, не дуже вдалий. Бо Медведчук – це переважно про гроші, а не про ідею. І, до речі, ваші гроші. Тож ваш, не стидайтеся. Новина на пропагандистському порталі РІА. Городську територію Маріуполя зачистили від українських воєнних. Так це виглядає в російських ЗМІ. А так це виглядає насправді. Розбомблені будинки, поранені і вбиті цивільні російською артилерією та авіацією. Але ж росіяни, звісно, бачать тільки одну сторону, ту, яку їм показують скабєєвоносці. На очереді еще много городов, но мы справимся, коментує 27-річний Сергій Чкалов. З дивану Сергію, звісно ж, видніше, які подвиги у нас тут робить російська армія. І Сергій каже їм, що треба справлятися. Але війна, вона як карма, працює в обидва боки. Тож раджу Сергію поцікавитися, скільки його співвітчизників уже справилося і задвохсотилося. Спойлер, ви офігієте. Ось фоточки Сергія, ось селфі. О, статус. Каждый хищник – это чья-то жертва. От тут смішно. Бумеранг Росії вернеться на дітях і внуках, пише Валерія Степаненко. О, на цьому коментарі і завершимо. Теж так думаю. Зараз ми покажемо вам кілька фрагментів відеоопитування редакції «Настоящее время» з вулиць російських міст. Перехожих зупиняли і запитували, а що вони думають про звірства російської армії в Бучі. Там знайшли братські могили, десятки вбитих цивільних, закатованих цивільних і зґвалтованих неповнолітніх дітей. Усе це відбувалося в той час, коли місто тримала під контролем російська армія. Я не буду аналізувати чи коментувати відповіді росіян, просто як факт залишу їх тут. Если вы про конкретно тот случай, да, с людьми, то, это очень похоже, что это, на мой взгляд, это не соответствует действительности, потому что, смысл вообще это делать, когда мы там раздаем гуманитарную помощь в городах, а тут вдруг решили там людей направо-налево убивать. Это фейк, это абсолютный фейк. Там даже тела лежат неестественно, как они должны лежать. Фейк, больше я ничего не скажу. Что они подстроили так, что как будто бы наши убили гражданське населення. Чи всі такі? На щастя, ні. Це хороша новина. Є і ті, хто вважає ось так. Это страшно. И расплата наша всей страны будет за это очень ужасно. Але таких критично мало. І це погана новина.
Знову розповідати про звірства росіян у передмісті Києва і пояснювати, чому це не фейк, я не можу вже просто фізично. Але наша Аліса нещодавно робила хороший розбір про колаборанта Олега Царьова і розповідала, як він гостив у березні у передмісті Києва. Частина матеріалу там присвячена, зокрема, Бучі. Знаєте, мені здавалося, а точніше десь в глибині душі я хотіла в це вірити, що побачивши звірства своєї армії, убивства, зґвалтування, катування, зірваний театр з дітьми у Маріуполі, російське населення, воно якось отямиться, почне щось робити, хоча б перестане пускати своїх синів і чоловіків на війну і просто не захочуть сюди їхати. Але, як бачимо з прослушок Служби безпеки України... 3 ранения, он говорил по новостям, Путин. 3 миллиона и похороны плачут. Ну нахуй они нужны? Не 3, а 5. Для родичів виплати за 200-х солдат куди важливіші, ніж їхні сини і чоловіки. А для російського солдата вкрадений блендер та наруга над українськими жінками є куди ціннішим, ніж честь і вірність своїй жінці. Так, ты давай там украинских баб насилуй, да, мне ничего не говори, понятно? У них населення є інтернет, доступ до вільних ЗМІ, здатність думати, аналізувати, критично мислити, але про що це я? Мізків то немає.